Проти в банк Аркада ввели тимчасову адміністрацію та почали процедуру виведення фінустанови з ринку. Тимчасову адміністрацію запровадили на місяць до 25 вересня. Напередодні НБУ відніс Аркаду до неплатоспроможних. Дві третини інвесторів отримають гроші в повному обсязі. Розмір вкладів не перевищує гарантовану суму в 200 тисяч гривень. Стосовно забудов Евріка, Патріотика та Патріотика на Озерах, які пов'язані з Аркадою, то аудит щодо їхнього завершення проведе Київміськбуд, зазначив мер Віталій Кличко. За його результатами інвесторам запропонують можливий алгоритм завершення будівництва житлових комплексів. Проблеми банку виникли через втрату активу. Це будівлі та земельної ділянки, яка знаходиться тут, в Києві, неподалік від нас, на вулиці Ольгінська, поруч з станцією метро. У минулому році банк Аркада передав цю будівлю в заставу спорідненої особі, а нещодавно кредитор стягнув цю нерухомість через несвоєчасне обслуговування боргу. У результаті втрати такого великого активу капітал банку став від'ємний. Два з трьох житлових комплексів нічого не заважало будувати. Щодо третього, Патріотики на Озерах. Місто запропонувало свою допомогу в коригуванні проєкту через щільні забудови та вимоги громади щодо необхідності соціальної інфраструктури. Забудовник на це не пішов, нічого не зробив протягом останніх двох років. Це шахрайство по відношенню до інвесторів і кримінал. Бо забудовник зібрав з інвесторів загалом понад 13 мільярдів гривень. Куди ці гроші поділись? Я вважаю, що правоохоронні органи повинні дати оцінку таким діям якомога швидше. Є уголовне провадження, яке ми маємо в відношенні 9 мільярдів средств, зібраних в банку Аркада, які ми зараз перевіряємо, які там були, так скажемо, порушення. Ми маємо конструктивну позицію міської влади, ми маємо пропозиції від ряду інвесторів, тому я думаю, що питання банку Аркада буде вирішено. Нагадаю, інвестори банку Аркада виходять на протести вже кілька років. Збиралися під будівлею мерії, Кабміном та Офісом президента. Ошукані вкладники перекривали дороги та вимагали поновити зведення 40 багатоповерхівок. З активістами неодноразово зустрічалися у мерії. Містобудівна рада частково задовольнила прохання інвесторів банку Аркада. Забудовнику дозволили завершити будівництво кількох будинків.